Але не кожен знайшов спільну мову з новою зіркою команди. Андрій Гаврилів відмовився репостити у себе на сторінках презентацію Морозюка, обґрунтовуючи це тим, що має з ним непорозуміння. Не буде виставляти, бо в нього з тобою є якесь непорозуміння після останнього тренування. Можна тратити на нього речі? Ну так, то, що на теорії ми говорили, що ми всі працюємо на одну історію класну, то щось виходить, Андрюха трішки не розуміє. За життя, щоб зі мною не знайти порозуміння.